Марафон «За місце у прямих ефірах» триває. І наразі категорія, за яку протягом 10 тижнів готові були битися судді, це категорія «Хлопці». Подивіться на наших красенів. Але ми й досі не знаємо, хто саме з суддів буде опікуватися цією категорією. Яке б те прізвище не було, я хочу категорію хлопців. Зрозуміло? Пацаны были сильные, группы сильные были. Группа вообще крутая. Да, группы прямо хорошие. А здесь, вот, кстати, вот я сейчас увидел этого пацана, фамилия Вилбой. У него абсолютно такая интересная реакция на вопрос. Да, он какой-то своеобразный такой. И он играл монатика. И это реально... На укулеле? На укулеле. И это так было органично, думаю. Но вот реально вот это вот, в этом есть X-фактор. Отже, Андрею Михайловичу. О, май год! Це не ваша категорія! Як ти й просила, моя хороша! Розвалиш нам студію! Боже, мені пушинка тут попригала. Вибач мене, будь ласка. Сім підкорювачів дівочих сердець і тріумфатор 9-го сезону Настя Каменських, яка понад усе вірить, що саме в її команді переможець. Я хочу, щоб ви сьогодні не тремтіли на сцені. Я хочу, щоб ви просто показали і проявили себе настільки, наскільки це можна зробити. Це шоу X-Factor, 10-й, ювілейний. Ідіть, готуйтеся. Настя, вони не раді, вибач. Вони мене чекали. Ольчик, ну тоді потім будуть радуватися, знаєш? Коли я вже покажу їм, як я це роблю. А в мене вже великий досвід тут на X-факторі, знаєш? Кажуть, що новачкам везе. Є така штука. Є. Дорогі колеги, дорогий зал, я вже не можу чекати, будь ласка. Я дуже хочу, щоб вже вийшов перший учасник моєї категорії, категорії хлопців. Ой, диви, що з нею робиться. Юра, канал ОЖ. Юрка. О май гуднес. Юрка, давай. Юрка. Раскачай, Юрка. Юра. Юрочка, привіт. Привіт. Як ти себе почуваєш? Добре. Не нервуєш? Трішечки. Ну, це нормально. Впевнений? Так. Що ти вибрав, яку пісню? Years and Years King. Ну, давай. Порви, будь ласка. Я дуже на тебе розраховую. Я не хочу тебе втрачати. You're watching me under the light, can't rely. They say it's easy to leave you behind, I don't wanna try. Got COVID, take that test, heart comes to your chest. Don't wanna wait for you, don't wanna have to lose all that compromise, to feel another high. I've got to keep it down tonight. And oh, I was the king out of your control. And oh,
сподобалось виступ зовсім. Якщо чесно, з хлопців, які стояли на сцені, запам'ятала двох, і Юри там не було. Щось він там пропищав, як миша, і точно так же протанцював, як та миша. В цьому виступі яскравим був тільки його костюм. Все. Ти хочеш зараз так зробити, щоб я вигнала Юру, щоб не було конкуренції для твоєї категорії. Ні, диви, я тобі скажу, що єдина людина, заради якої я би хотів мати категорію хлопців, це хлопець, який зараз стоїть на цій сцені. Іди, сядь, будь ласка. Дякую. Але симпатичний, що диви, такі очки. Оля, все, ти вже все сказала.